Не гаснуть зорі у різдвяну ніч, оскільки їх злічити не беруся. Вони горять, як мільярди свіч, над немовлям, що названий Ісусом. Родився ж той, до кого звідусіль несли свій біль, журбу свою і втому. Він міг допомогти усім, де відмовляв ніколи і нікому. Родився ж той, хто дав нам заповіт з любові до останку, але воскрес уже на третій день, як тільки починався ранок. Цю ніч родився ж той, хто для людей віддав себе з любові до останку, але воскрес уже на третій день, як тільки починався ранок. З тих пір пройшло немало вже сторіч, та все одно, попри законні часу, не гаснуть зорі у різдвяну ніч, усім нагадують про Спаса. Слава Богу!